ранку, друзі, вітаємо вас. Ось він, останній четвер року, ось ми, ранок у великому місті, який завжди розпочинаємо ранок з огляду найсвіжіших новин, що трапилось у нашій країні. Давайте дивитися разом. Новорічний карнавал розпочався. Навіть у злочинців уже святковий настрій. У Києві чоловік у карнавальному капелюсі з дощиком вирішив пограбувати магазин одягу. Грабіжник влетів до крамниці та, погрожуючи продавцю кухонним ножем, вкрав з прилавку два спортивних светра. За словами свідків, він був п'яний, скоївши злочин, втік до Новограду-Волинського. Там його і затримали. Хочете продати валюту? Не пропонуйте її через інтернет. У тій таки столиці бізнесмен намагався так продати 16 тисяч євро. І знаєте, що з ним сталося? Коли приїхав на зустріч з покупцем, бідолаху кинули до машини, відлупцювали і вивезли до лісу. А гроші забрали. Сказали, що вони співробітники СБУ та проводять спецоперацію. Бізнесмен написав заяву до поліції, зараз правоохоронці шукають нападників. А хабарчик то вже не завжди працює. На Харківщині поліцейські затримали двох сутенерів. Один із них пропонував оперативнику грошей, аби той їх відмазав і кришував бізнес. І що ви думаєте? Поліцейський сказав «ні» і здав сутенера своїм колегам. Під час передачі 8 тисяч гривень хабарника затримали. Його партнера заарештували за місцем проживання. В аеропорту Жуляни прикордонники затримали чоловіка, який був оголошений у міжнародний розшук. Коли він прилетів з Мінська і проходив паспортний контроль, спрацювала база даних Інтерполу. 26-річний громадянин України розшукувався за вчинення низки злочинів, серед яких зґвалтування та нанесення тілесних ушкоджень. Тепер йому загрожує до 12 років ув'язнення. У Львові зять обчистив два будинки своєї тещі. Поцупив майже 300 тисяч гривень, золоті прикраси та одяг. Жінка звернулася до поліції, зятя затримали. Якщо сяде за грати, тещі йому довго не бачити. Типічна сімейна ссора. Мимо тещиного дому я без Фомки не хожу. Да. Друзья, еще одна криминальная новость. В Киеве действовал международный канал поставки психотропов. Да, все перестал действовать. Заказывали они сильнодействующие наркотические вещества через интернет, разбивали товар на мелкие партии, получали вместе с письмами и пластиковыми упаковками с компакт-дисками, ну а потом уже распространяли через так называемые закладки. Ну, то есть по всему городу распихивали, отправляли фотографии, где искать. В итоге курьера, который получал на почте очередную посылочку, задержала СБУ. Теперь понемногу вытягивают всю цепочку наркоторговцев. Но подобное творится не только в столице, знаете. В Винницкой области, в частном доме, задержали мужчину, который дома хранил около 60 килограмм разнообразных наркотиков. Мешки с коноплей, коробки и пакеты уже с расфасованной марихуаной. Вещество, похожее на амфетамин. Оборудование для изготовления психотропных веществ. Сколько людей не получат новогодние подарки? Мужчина оправдывается, все для собственного пользование, грозит ему до 12 лет лишения свободы с конфискацией Какая имущества. Налагоджена система. Мне очень нравится, когда Антон таким торжествующим голосом это все рассказывает. А ты что, расстраиваться? Не мое нашли. Слушайте, на самом деле есть повод для торжества. Суд вернул суд. Помните, был такой министр внутренних дел по фамилии Захарченко, да, при Януковиче? Так вот, он тогда в бытность своим министром добился незаконного выделения себе под Киевом в селе Подгорце 1 гектара земли. И хозяйственный суд Киевской области накануне установил, что этот гектар был выделен незаконно, и территория возвращается государству. И хорошо бы, на самом деле, проблема только в том, что такие вот точечные возвраты. Вот хорошо бы закон об аресте активов. Так, це правда. Друзі, ну а ми разом з нашим експертом Сергієм Костирою закликаємо вас у новорічну ніч бути максимально обережними та уважними, оскільки якщо ви захочете піти в новорічну ніч погуляти містом до головної ялинки, то пам'ятайте, є шахраї, які полюють за вашими гаманцями. І як не зіпсувати собі новорічне свято, дивіться далі в «Криміналі в деталях». Доброе утро! Вы уже думаете, как отмечать новогодние праздники? Тогда вам стоит подумать не только, как обезопасить себя, а и как обезопасить свое жилье. Ведь в Новый год бывают не только приятные моменты, а и даже очень неприятные сюрпризы.
Уезжая на Новый год из города к родственникам или просто покататься на лыжах, не оставляйте дома ничего ценного. Деньги старайтесь хранить в банке, а драгоценности и другие ценные вещи обязательно отдайте друзьям или родственникам, пока вы не вернетесь. Если все же вы решили остаться в новогоднюю ночь в своем любимом городе и прогуляться где-нибудь возле главной елки страны или погулять по улицам с друзьями, помните, в новогоднюю ночь на вас будут охотиться карманники. Опасайтесь их, ведь это самая хлебная ночь в году для воров и разбойников. Они обязательно будут рассчитывать на то, что вы будете пьяненькие или просто навеселе. И они обязательно вас кинут. Собираетесь провести свои новогодние праздники на улице в кругу друзей? Тогда никаких банковских карточек. Берите тот минимум налички, который вы собираетесь потратить, и не больше. Разложите их по разным карманам, желательно по внутренним и на замке. Так воры не смогут их достать. Во время уличных гуляний на новогодние праздники никогда не выпивайте с незнакомцами. Они могут оказаться банальными клофелинщиками. Они вам подольют что-нибудь в стакан, а потом обчистят. Будьте внимательны. Пользуйтесь исключительно проверенными службами такси. Никогда не садитесь в такси, которое вы ловите с руки, особенно девушки. Ведь вас могут ограбить и даже изнасиловать. Пусть в новом году вы будете слышать исключительно звон бокалов и никоим образом не вой сирены. Не дайте себе испортить Новый год. Мы точно не дадим. С наступающим! Сергей Костыра только что испортил новогодние праздники маньякам-насильникам, которые притворяются таксистами. Да. Друзья, неприятные новости с украинских автодорог. В Хмельницкой области лоб в лоб столкнулись маршрутный автобус и микроавтобус. Авария произошла вечером на трассе недалеко от поворота к населенному пункту. По предварительным данным, автобус марки «Эталон» вылетел навстречу и врезался в Volkswagen. Удар был такой силы, что водитель и пассажир микроавтобуса погибли на месте. Почему вылетел на встречку автобус, сейчас выясняется. Ну, кстати, в Киеве тоже пьяный водитель стал причиной масштабной аварии. Водитель Volkswagen не пропустил Таврию, вылетел под кирпич, врезался и помял 4 автомобиля, потом пытался сбежать, но водитель той самой Таврии его задержал. Казалось, что вот виновник ДТП был под мухой. Ну, в общем, сами понимаете, как теперь история будет раскручиваться дальше. Хотя, на самом деле, за минувшие сутки на украинских дорогах было все. И драма, и трагедия, и даже блокбастер. Давайте смотрите. Жахлива трагедія сталася у Харкові. Свідки пригоди досі не можуть відійти від шоку. Через п'яного водія у ДТП загинула 8-місячна немовля. Власник позашляховика, втікаючи з місця однієї аварії, потрапив у ще одну. Він на Тойоті Прадо в'їхав у ВАЗ, в якому їхала молода родина. Немовля загинуло на місці, а батьків госпіталізували до лікарні. Ось так один негідник зруйнував життя цілої родини. Побачимо, як його покарають. А на Львівщині п'яний священник втікав від поліцейських. Інцидент стався на трасі Київ-Чоп. Патрулі зупинили автомобіль «Деу» з несправними фарами. З машини вискочив настоятель церкви і дременув геть. Як виявилось, слуга Божий був на підпитку. Проходити перевірку на алкоголь він не захотів. Втім, дуже просив копів, аби пробачили йому цей грішок. Але вони так і склали протокол. А у Києві крадій поцупив маршрутку Богдан. Самі розумієте, знайти такий автобус – все одно, що шукати голку в сіні. Таких маршруток у столиці дуже багато. Інше питання – навіщо чоловікові такий транспорт? Що він з ним робитиме? Оце так любов! У Запоріжжі жінка стрибнула на капот патрульного авто, рятуючи чоловіка. Її милого затримала поліція, підозрюючи, що він був за кермом на підпитку. Після кількох спроб втекти, патрульні надягли на порушника наручники. Зрозумівши, що коханого везуть до відділку, дружина кинулась на машину копів. У підсумку до відділку поїхали обоє. Жінка теж виявилась під мушкою, машину ж їхню евакуювали.
Величезна аварія сталася в Канаді. На крижаній дорозі зіткнулись аж 30 машин, повідомляє телеканал CBC News. В результаті пригоди до лікарні з травмами потрапили 15 людей. Каток на трасі утворився після того, як прийшов крижаний дощ. Приблизно така ж погода зараз у нас, тому водії, будьте обережні. Так, насправді взимку, особливо на слизькій дорозі, потрібно бути максимально уважними, дотримуватися правил дистанції, швидкісного режиму. Тому пам'ятайте ці прості правила. Друзья, поехали дальше. Кстати, помните, мы накануне рассказывали о том, что бывший украинский нардеп подал, собственно, в суд на Украину, требует признать Майдан государственным переворотом. И делает это он все еще и вдобавок в российском Драгомиловском суде в Москве. Так вот, этот самый суд накануне действительно признал Майдан, мол, госпереворотом, что особенно смешно, потому что районный суд в Москве выносит суждение о нашей стране. Но вот любопытно, что там... Как вы прокомментировали это некоторые российские оппозиционные политики, Константин Боровой, например, заявил, что Кремль пытается, все это вписывается в пропагандистскую концепцию Кремля, когда Кремль пытается доказать себе и миру о том, что якобы в Украине находится у власти незаконный режим. Ну и аналогично комментировал российский адвокат Марк Фейгин, который сказал, что все это выглядит как фарс, потому что решение районных судов по столь сложным вопросом, они никакой правовой силы не имеют. Хотя, на самом деле, я просто считаю, что такие вещи на стороне не стоит обращать внимание и уж тем более комментировать, и уж тем более не имеет смысла смотреть, что там российские оппозиционные политики об этом говорят. Я предлагаю отвечать шуткой на шутку. Беглых политиков с решением суда признать дрессированными опоссумами. Представь вот такое вот международное объявление. Дрессированный опоссум требует признать Украину... Красиво было бы, ну ладно. Друзья, международная настоящая новость. В Сирии обстреляли посольство Российской Федерации. Дипломатическое представительство в Дамаске. Мина залетела на территорию внутреннего дворика админздания и чудом не разорвалась. Вторая упала ближе к зданию дипмиссии. Боеприпасы разминировали саперы. В России заявили, что все это провокация экстремистов. Это не первый случай, когда обстреливаются российские диппредставительства. В ноябре рядом с посольством в Дамаске упали 4 мини. Друзі, я вам хочу нагадати, що лише на ICTV якісні та шокуючі розслідування робить команда програми «Інсайдер». Про що буде їх сьогодні вечірній випуск, дивіться зараз в невеличкому анонсі. Палац Україна, листопад. Люди йдуть на концерт. Та ось інша публіка із прапором. Невже тут ще й якийсь партійний з'їзд? Машини поліції, багато правоохоронців. Купа людей з прапором пробирається на сходи. У руках папірці з написом «Валіза, вокзал Росія». Може тут мітинг? Ось чоловік у пальті з дивним пакунком. Що він приніс до палацу? Як символ крові, через них в тому числі, проливається на сході України. Через їхню позицію. Його позиція інша. Він розливає сік. Слава Україні! Червона калюжа моторошно розповзається просто на вході. Люди з квитками шоковані. Ішли на концерт, а потрапили у сутичку. Гальба! Тут вже не до соку. Активісти товчуться у тій самій калюжі і намагаються прорватися до палацу. Депутатські ради вам авторитетно заявляють, що московські підсилки не мають права виступати. Публіка у палаці чекає на концерт Потапа і Насті Каменських. Тим часом на вулиці інше шоу. Крики, штовханина, на сходах масова бійка. Але правоохоронців більше. Вони беруть противників концерту в кільце. Та схоже на усіх. Воно активіста нашої служби безпеки взяла. Цей хлопчина мав на собі змонтовані дві крапельниці, які були наповнені речовиною по запаху схожу на нашатерний спірт. Директор Палацу Україна Роман Надзельський організовував сотні концертів, але щоб хімічна атака у залі, тоді він із цим зіткнувся вперше. Залом пішов їдкий запах, що різав людям очі. Було десь чоловік 4-5 по залу, які ходили, це розливало. Так, насправді усі подробиці, друзі, будуть ввечері. Ну, а прямо зараз нагадаю вам, що ваші новорічні побажання, привітання, окрім серйозних тем і запитань, можете нам надсилати на наші поштові скриньки на Укрнет. Ось мою адресу бачите на екрані. Julia.rano.ictv@ukrnet. Пишіть нам, ласкаво просимо. Ну, а далі що? Факти. А потім ми повернемося.
Доброго ранку і вам. Дякуємо, Юля. Дякуємо, факти. Так, насправді, топ невиконаних обіцянок політиків побачимо дуже скоро. Ну, а вже зараз ми продовжуємо підбивати інформаційні підсумки року. Цього разу наш шеф-редактор Костянтин Ігнатчук пригадав, які світові події 16-го року найбільше вплинули на Україну. Дивимось. Коли живеш поміж велетнів у крихітній країні, за політичними та економічними мірками, не дивно, що будь-який порох повітря навколо має для тебе серйозні наслідки. 6 квітня 2016 року в Нідерландах організували референдум, на якому запитали, чи варто підтримувати країні угоду про асоціацію Україна-ЄС. Українська дипломатія у цьому випадку зазнала катастрофічного провалу. Понад 60% голландців проголосували проти. І хоча референдум мав лише рекомендаційний характер, Нідерланди досі не підписали угоду про асоціацію. Щоб врятувати її, 15 грудня саміт ЄС ухвалив на вимогу голландців документ, що угода про асоціацію Україна-ЄС не гарантує нашій державі якогось додаткового фінансування, військової підтримки та не відкриває прямий шлях у членство в ЄС. Власне, цих положень в угоді і не було, але тепер уряд Нідерландів може спокійно відзвітуватись перед своїми виборцями, що вони виконали волю громадян. Подія, що матиме довгострокові наслідки як для світу загалом, так і для України, зокрема, це вибори президента США. Після них світ однозначно зміниться, але поки ніхто точно не знає, як саме. В перемозі кандидата від демократичної партії Хіларі Клінтон сумнівалися хіба запеклі скептики. Її президентство означало би продовження тої міжнародної політики, яку вела адміністрація Обами. Для України це було би зручно. Зрозуміло, з ким домовлятися, про що, можна більш-менш розраховувати на продовження санкцій проти Росії та отримання нових порцій військової та фінансової допомоги. Інша справа – Трамп. Усю передвиборчу кампанію він висловлював захоплення Путіним та казав, що з Росією треба миритися. Навіть натякав, що для цього можна і Україною пожертвувати. І це створює для нашої країни неабиякі загрози лишитися фактично наодинці перед агресором. Але з іншого боку, Трамп – людина республіканців. А саме у таборі цієї партії знаходяться найбільш антиросійські політики. Саме республіканці вимагають надати Україні летальну зброю. Тому перемога Трампа – це, звісно, неприємний сюрприз для України, але впадати у вічі не варто. Просто тепер потрібно заново вибудувати зв'язки з адміністрацією нового президента та зрозуміти, чим наша країна може бути вигідною для Америки на даному етапі. Ну і на сам кінець ще гаряча подія, яка ще буде довго аукатись Україні. 23 грудня Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію, яка засуджує будівництво Ізраїлем поселень на палестинських територіях. З 15 членів Радбезу 14, в тому числі і Україна, проголосували «за». США утримались. Реакція була миттєвою. Прем'єр Ізраїлю Нетаньяху скасував візит Гройсмана і заборонив членам свого уряду спілкуватися з українськими колегами. Здавалося б, ну що тут такого? Проголосували як всі. І тут ще раз хочу нагадати, що ми – крихітна в політико-економічному плані країна, яка виживає поміж велетнів. І щоб вижити, нам потрібні сильні союзники. А нині важко зрозуміти, яку позицію щодо України займатиме США. І на очах тане підтримка Європи. І в такій складній ситуації ми сваримося з Ізраїлем, однією із найвпливовіших країн світу. Пізніше МЗС пояснив, що на тлі усіх, хто голосував «за», було якось невдобненько утриматись. Але ж коли вже українські дипломати почнуть дивитися не тільки в завтрашній день, але й на роки та десятиліття вперед? А щоб не озиратись на інших, Україна повинна стати економічно та інтелектуально сильною країною, бо тільки із багатими державами рахуються та розмовляють на рівних. Інакше ми вічно житимемо у тіні велетнів. Ото таке. Слушайте, друзья, смотрите, гривна упала и к доллару, и к евро, как по курсу Нацбанка, так и на черном рынке. Давайте так, чего ожидать в следующем году? Послушаем прогноз НБУ, точку зрения экономиста, инвестора и трейдера.
Гривня знецінюється. І ця тенденція збережеться в 2017 році. Так вважає експерт Ерік Найман. На його думку, за рік долар буде коштувати 29 гривень. І то лише за умови, якщо держава забезпечить нормальну роботу Приватбанку. Якщо Приватбанк продовжить свою роботу в нормальному режимі, и сможет работать нормально, то это опять вот эти же 29. Если вдруг что-то вот ломается в этом механизме, и он не может работать, и придется поднимать вопрос о его все-таки банкротстве, то тогда, конечно, курс улетит гораздо выше. У бюджеті на наступний рік закладено курс гривні 27,2 за долар. Експерти звинуватили урядовців, що вони заклали надто оптимістичні показники. Мовляв, гривня продовжує падати. Проте Нацбанк запевняє, що курс може і не досягти цієї позначки. Курс, заложений в бюджет, абсолютно реалистичный. Все эти цифры уже обсуждались международными экспертами, и мы считаем, что это абсолютно реалистичные цифры. Валерія Гонтарєва, голова НБУ. На думку економіста Андрія Новака, курс, закладений в бюджет, є лише орієнтовним. Наприклад, минулого року уряд Яценюка заклав в бюджет курс 24,4, а на ділі він значно вищий. Новак переконаний, що влада штучно розганяє девальвацію гривні. На жаль, новий діючий уряд іде тією ж стежкою, якою йшов попередній уряд, і девальвують гривню саме для інфляційного ефекту, яким наповнюють державні і місцеві бюджети. Це найлегша дорога для уряду, але це найважча дорога для громадян і для українських підприємств, які не є експортерами. Тому поки уряд не змінить свої стратегії на штучну девальвацію, до того часу ми будемо спостерігати знецінення гривні, навіть коли для цього немає жодних причин, як зараз. Значною мірою курс долара буде залежати від політичної стабільності країни та розвитку конфлікту в Донбасі. Навряд чи можна розраховувати на укріплення курсу, але якщо не станеться значних потрясінь, гривня в 2017 році буде відносно стабільною. Знаете, друзья, на самом деле то, что у нас курс не 40 гривен за доллар, это уже большое достижение Нацбанка. Но люди неблагодарны, поэтому вот, например, главе Нацбанка Валерии Гонтаревой не доверяют очень и очень большое количество украинцев. Вот в таком себе социологическом антирейтинге украинских публичных людей она заняла первое место с результатом уровень недоверия 80%. Ну, кроме того, люди не испытывают особенного желания доверять Арсению Яценюку. У него минус 72. Ну, а кроме того, глава оппозиционного блока Юрий Бойко, глава МВД Арсен Аваков, ну и Надежда Савченко тоже вошли в этот самый список политиков украинских с самым высоким уровнем недоверия. Ну, вы знаете, насправді рік, що минає, він був багатим на політичні скандали, які вбухали в Україні ледь не щомісяця. Для когось втрати були мінімальними, ну, а хтось був позбавлений політичного майбутнього в Україні. Ось ми вирішили згадати найбільш резонансні скандали. Увага на екран. Один з найгучніших скандалів 2016 року, який прокотився по всьому світу і зачепив Україну, це публікація документів панамської фірми Mossack Fonseca, яка допомагала політикам та бізнесменам всього світу виводити гроші в офшори. З'ясувалося, що поміж інших послугами цієї фірми користувався бізнес Петра Порошенка. Як з'ясувалося, офшорними структурами компанії Порошенка скористалися не для виводу грошей за кордон, а для підготовки продажу Рошен. Я перша посадова особа в Україні, яка серйозно ставиться до декларування своїх статків, сплати податків і питання конфлікту інтересів, які вирішую в рамках українського законодавства та міжнародного приватного права. Ставши президентом, я відійшов від управління активами, доручивши цю справу відповідним консалтинговим та юридичним компаніям. Літо та осінь ознаменувалися історією нардепа-втікача Олександра Онищенка, якого звинувачують у створенні корупційної схеми для відмивання грошей на продажі українського газу через державне підприємство «Укргазвидобування». За даними НАБУ та антикорупційної прокуратури, Онищенко завдав збитків державі на 3 мільярди гривень. Тільки через 5 місяців після звинувачень Верховна Рада проголосувала за зняття недоторканності з Онищенка. За цей час нардеп втік за кордон. Новий етап скандалу розпочався восени, коли Онищенко зізнався у підкупі низки народних депутатів за голосування за певні закони, пояснюючи це тим, що він робив це за вказівкою президента. Але окрім гучних заяв, вагомих доказів так і не надав. Я був одним з учасників платежів при голосуванні, переговірником для прийняття тих законопроєктів, які необхідні були Порошенку.
Ще один скандал осені розгорівся навколо квартири Сергія Лещенка. Нардеп позиціонував себе як непримиренний борець з корупцією. Проте пояснення, звідки він взяв гроші на досить дорогу квартиру, багатьом здалися непереконливими. Нагадаємо, квартира в центрі Києва була придбана за 7,5 мільйони гривень. Лещенко сказав, що купив житло на власні заощадження та ще позичив гроші у своєї коханої Анастасії Топольської та у власниці ресурсу «Українська правда» Олени Притули. НАБУ за результатами перевірки виявила адміністративні правопорушення. Нардеп придбав квартиру із значною знижкою від забудовника у майже 2 мільйони гривень, яку розцінили як подарунок народному депутату. Скандал найбільше вплинув на бездоганну репутацію політика-антикорупціонера. Я не самовбивця, щоб порушувати закон. 100% суми було заплачено офіційно, а така ціна за квадратний метр в будинку пропонувалася різним людям. Наприкінці осені та початку зими розгорівся скандал, який одночасно вважають політичним та церковним. Генеральна прокуратура України порушила кримінальну справу проти нардепа Вадима Новинського. За версією ГПУ, Новинський у 2013 році виконував доручення Януковича і чинив тиск на митрополита Київського і всієї України Володимира, аби той самоусунувся і був обраний новий митрополит, вигідний Януковичу. Сам Новинський стверджує, що справа політична. Пізніше Рада проголосувала за зняття недоторканності з нардепа, і наразі слідство триває. Это дело политически мотивировано, полностью сфабриковано и основывается на лжесвидетельствах одного или двух человек. Скандали 2016 року ще раз нагадують про ті проблеми, які так і залишаються невирішеними. Перша – це недолуге антикорупційне законодавство та кволе реагування правоохоронної системи. Друга – після Революції Гідності корупція у вищих щаблях влади нікуди не поділася. Так, следующая новость серьезная, предупреждаю сразу. В Одесской области торжественно открыли школьный туалет. Состоялось это в одной из сельских школ Раздельнянского района. На мероприятии присутствовал председатель райсовета, другие чиновники. Перерезали красную ленту, было выступление детских творческих коллективов. Вы представьте, сколько лет чиновники областей, не одной только Одесской, вообще областей, вообще ничего не делают, что даже на такой мелочи до сих пор могут пиариться. На теплом туалете для детей. В чем урочистость такая? Просто а потому что раньше не дети, там, дети на свежем воздухе, знаете, дощатые вот это, могли в туалет, например, ходить, я подозреваю. А теперь есть туалет теплый, и они на этом пиарятся. Да они лицо прикрыть должны тряпочкой и просто молча это сделать. Только стыдливо, чтобы никто не узнал, что только сейчас. Есть речи, которые мне важко зрозуміти. Друзья, ось тема, якою зацікавилися наши журналисты, стосується того, что будет дальше с Европейским Союзом. Чи почне новое життя в старых кордонах, чи все ж таки розвалиться. Их думки с этого приводу далі в нашу. Сюжеті. На Євросоюз очікують великі потрясіння. Рік, що минає, довів, ліберальна, толерантна і цивілізована Європа не готова жити за умовами, які її диктують нові кризи. Брексіт, біженці зі Сходу і внутрішні роздори. Все більше європейців і на кухнях, і у високих кабінетах замислюються, для чого ця багатонаціональна структура, кого вона захищає і чи ефективно це робить. Коли люди говорять про суверенітет, це не зовсім те, що мають на увазі політики. З Європою біда в тому, що вона розмиває суверенітет Британії. І в питаннях зайнятості, і в питаннях прикордонного контролю, і в питаннях прав людини, і по всяких дрібниць. Першими очікувано повстали британці. Острівні люди, які ще пам'ятають велич Британської імперії, під час Брексіту щиро сказали ні своїй присутності у євроспільноті. І цю думку поділяють все більше людей на континенті. У пресі з'являється дедалі більше публікацій про те, що ЄС так і не став єдиним організмом. Ні з фінансової точки зору, ні з політичної, ні з культурної. Найрадикальніші видання називають його звіринцем, де сильніші народи використовують слабших. Тож 2017-го під час виборів у Франції чекають тріумфу націоналістки Марін Ле Пен. Чи зможуть на єдиній європейській кухні ладнати дві залізні леді – німецька канцлерка та лідерка Нацфлоту? Найбільша інтрига прийдешнього року. Адже вона може розвернути Брюссель від Вашингтона у бік Москви. Офіційне закріплення розірвання угоди з постачання Росії вертольотоносців типу «Містраль» є серйозною помилкою Франсуа Оланда і завдає серйозної шкоди репутації.
Швейцарії, Франції. Марін Ле Пен – лідерка партії «Національний фронт». Обидва кити – ЄС, Франція та Німеччина – знесилені власною шкабальною міграційною політикою. Країни просто не витримують навали біженців практично з усього світу. Дрібні кроки на поліпшення ситуації не рятують корабель, який захлинається з таким баластом. Тож епоха гуманізму для ЄС може лишитися позаду заради виживання самої системи. А окрім цього, зміна президента у Сполучених Штатах, напевно, вплине і на зміну курсу внутрішнього і зовнішнього у цілій Європі. Тож уже варто йти за попкорном, одночасно тримаючи в полі зору Брюссель, Вашингтон і Москву. Аналітики поки що не знають, в якому жанрі розвиватимуться події, але запевняють, цікаво буде неодмінно. Слушайте, давайте немного, во всяком случае, в моем случае, сейчас от политики отстранимся. Да, обзор не... прессы этим утром у меня будет, да, никакой, вот действительно, никакой социалки, никакой политики. Лучшая фотография уходящего года по версии журнала National Geographic публикует украинский ресурс «Левый берег». Вау. Это 90 фотографий, которые были отобраны из 2 300 000 снимков, которые, собственно, номинировались на конкурсе. 90 фотографов со всего мира прислали свои работы, и вот как раз-таки журнал National Geographic отобрал лучшие вещи. Там вот хотите немножечко из этой предновогодней сутолоки вырваться и чуть-чуть передохнуть? Заходите вот на левый берег, там отличная подборка. Круто. Я не знаю, кто этот лысый мужик, которым нам подменили Казарина. Ладно. Друзья, на сайте украинской службы BBC интересный материал. Бюджет 2017. Людиноцентричный чи традиционный? Главный финансовый документ страны разложили по полочкам, выяснили, все ли там гладко с повышением минималки и кому на самом-то деле потрафил этот человекоцентричный бюджет. Читайте. Знаете, ось мені сподобалася колонка «Світської левиці» громадської активістки Ксенії Собчак на сайті snob.ru. Так ось білявка, вона аналізує все, що піднялося в соціальних мережах в день жалоби за загиблими, що були на борту російського Ту-154. І Ксенія, власне, тавроє тих, кого епатаж штовхає піаритися на кістках і викликає на дискусії саму себе із запитанням, а чи варто говорити правду, чи все ж таки іноді варто промовчати? Ну, цікава стаття, раджу вам її подивитися. Хоча теж дуже спорно, на самом деле. Я читав, не согласен. Ну да, друзі, чоловік так устроєн, знаєте ли, що время от времени забуває о резонансних событиях, які привлекали все його внимание буквально пару недель назад. То, що происходило несколько лет назад, помнит, наверное, вообще только наш корреспондент Алексей Кобзарь. В этот раз он решил подготовить топ невыполненных обещаний наших политиков и правоохранителей, с которыми нам придется идти в Новый год. Новий рік вже майже увійшов у наш дім. В цьому нас природа не обманула та здійснила свої обіцянки. А ми ж натомість підводимо підсумки року та зібрали топ невиконаних обіцянок влади, які досі залишились лише цяцянками. Про ті гучні справи говорили з екранів телевізорів, а в інтернеті активно обговорювали наслідки подій. Час лине дуже швидко, а влада, парламентарі та правоохоронці так і не зробили те, що мали. Розстріли активістів під час Революції Гідності. Ця подія буде в антирейтингах можновладців ще, мабуть, дуже довго, бо наобіцяли стільки, що і виконати складно. Кожен новий генеральний прокурор вважає справи Небесної Сотні справою гідності і обіцяє довести їх до кінця. Та от тільки жоден з очільників ГПУ так і не зробив цього. Здавалося б, ну Луценко точно має поставити крапку. Адже під нього і закон написали, який дозволяє стати генпрокурором без наявності юридичної освіти. А зась... Якщо ми будемо міняти генерального прокурора кожен... півроку ми ніколи не передамо до суду ключову справу України. Так, але президент нам обіцяє зовсім інше. Слідство не просто знає замовників, організаторів і виконавців, а вже має відповідні докази. Перші із злочинців, які вбивали українських героїв, нарешті у в'язниці. Підкреслюю, жоден з них не залишиться безкарним. Ой, слова президента, да самі знаєте кому у вуха. На лаві підсудних зараз всього кілька бійців Беркуту. Кримінальні провадження тягнуться безрезультатно вже роки. Багато екс-беркутівці вже потрапили у Національну поліцію, частина фігурантів продовжує працювати в СБУ, МВС та навіть у прокуратурі. Точка зору МВС була мені озвучена прямо. Поки не буде вироків, МВС добровільно нікого звільняти не збирається. Справа миколаївських мажорів.
30 серпня, Миколаїв. Це відео ще в пам'яті багатьох. Просто у центрі міста почалась бійка, припинити яку не змогли навіть 5 патрулів поліції. Вони просто стояли і спостерігали. Чому він спокійно уїжджає? Тому що він на мерседесі приїхав? В такій ситуації вони повинні були ізолірувати правонарушителів від общества. У поліції провели службову перевірку та звільнили 3 співробітників. Ще одного звільнили з займаної посади. А от мажорів Розбишак, Геннадія Симова та Артема Слободяника можуть відправити за грати на 5 років. Їм інкримінують хуліганство. Та от розгляд справи постійно переноситься. Чи будуть судові ухвали, наразі не зрозуміло. А от інтернет-спільнота покарала мажорів по-своєму. Активісти розмістили плакати «Не будь як Артем і Гена» та закликають поважати людей. Та от тільки прогадали активісти. Треба було робити плакат «Сначала подчиняйся, а потом обжалуй». На тлі багатьох подій керівництво МВС та Нацполіції вирішили узаконити презумпцію правоти поліцейського. Та здається, що патрульні самі до цього не готові. Спочатку вони не можуть зупинити п'яного мажора, який розмахує кулаками. Потім не вистачає снаги натиснути на курок і зробити постріл у вбивцю. А потім і навпаки, заб'ють до смерті беззбройного, закутого у кайданки чоловіка чи ще чого. Перестріляють одне одного в рамках спецоперації. Це нагадує сюжет народної казки про недоділа і переділа. То про яку презумпцію правоти може йти мова? Діамантові прокурори Корнієць та Шапакін. Липень 2015-го. У рамках спецоперації СБУ та окремих підрозділів Генпрокуратури відбулися обшуки. Знайшли аж 3 мільйони коштовності та зброю, але найепічніше – 65 діамантів. Ця справа буде доведена до кінця. Це принципова позиція всій нашої команди. Але от чомусь Корнієць та Шапакін вийшли на волю під заставу понад 3 мільйони. У березні почався судовий розгляд справи діамантових прокурорів по суті. Ми будемо доказувати нашу невиновність. Наразі ж судові засідання постійно переносяться на новий час. Діамантові прокурори під заставу на волі, а з їхнього майна зняли арешт. Вони навіть декларують свої шалені статки, а от судових вироків – зась. Перенос рассмотрения дела может свидетельствовать об отсутствии доказательной базы. Если обвинение обладает всеми фактами, то оно легко подаст в суд и выиграет его. Ані вбивць активістів не посадили, ані миколаївських мажорів, ані прокурорів-хабарників. Знову обіцянки залишились лише обіцянками, з якими ми крокуємо у Новий рік. І як то кажуть в народі, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. З незакритими справами та порожніми обіцянками. Иногда на пути прогресса у человечества заканчивается фантазия, и оно возвращается к уже пройденному. Итак, снова возвращаются уоки-токи. Да, по сути, вот маленькие рации. Смотрите, у вас, допустим, не работает смартфон, проблемы со связью, там, села батарейка. Ничего страшного, если у вас есть уоки-токи, на полном серьезе. Открыли, включили, как бы связались по рации. Очень удобно, неделями не отключается. Отличная вещь. Другая отличная вещь, которая бы вообще, мне кажется, чтобы отлично вошла в жизнь украинцев, это пылесос по уборке за собаками. Да, ваш питомец где-то, так сказать, удобрил почву, а вы такие, нет, у нас и так чернозем. Собрали как бы и унесли. Чистота, никто не пачкается, по-моему, отличная вещь, надо брать. Знаєте, напевно, від ще однієї речі будуть радіти студенти, оскільки наступного року мінімальна стипендія складе 1100 гривень, ну, принаймні, таке рішення прийняли вчора на засіданні Кабінету міністрів. При цьому нараховуватися стипендія буде за рейтинговою системою. І основою для формування рейтингу буде успішність студентів, хоча роль тут також будуть відігравати інші фактори. Так ось, мінімальна стипендія складе 1100 гривень, підвищена стипендія – 1600 гривень. Для окремих важливих спеціальностей розміри також будуть підвищені. Наприклад, студенти педагогічних спеціальностей, а також студенти факультетів природних наук і деяких інженерних спеціальностей будуть отримувати стипендію у розмірі 1400 гривень. А ось підвищена стипендія для таких спеціальностей складе 2036 гривень. Друзі, ну і ще одна новість, яка, в принципі, звучить доволі неплохо. В Україні вести бізнес легше, ніж в Росії, але це не значить, що вести цей бізнес легко. Авторитетний журнал Forbes составив рейтинг стран по легкості ведення бизнеса. Первое место у Швеции. А вообще в первую пятерку еще входит Новая Зеландия, Гонконг, Ирландия и Великобритания. А вот Украина в этом списке заняла 74-е место между Индонезией и Арменией. Ну, Россия вообще оказалась на 79-м, еще на 5 строчек ниже. Так вот, чтобы вы понимали, для сравнения, Польша в этом рейтинге занимает 31-е место, Венгрия 41-е, Грузия 43-е, ну, Молдова 77-е. То есть, все-таки не хуже, чем в Украине.
Украине. На самом деле, 74-е это, конечно, не 139-е, но тем не менее, хотелось бы все-таки ближе к первой, ну, хотя бы 30-ке, 40-ке, там, или 50-ке в этом рейтинге занимать место. Это неуемные аппетиты какие. Да. Ну да. Друзья, неприятная новость. На украинских легкоатлетов могут наложить санкции. Почему? Но не, например, как на россиян из-за допинга, а из-за того, что в Украине провисает законодательство. Стало известно, Международная ассоциация легкоатлетических федераций направила письмо главе Верховной Рады. В письме говорится о необходимости реализации национальной программы допинг-контроля. Дело в том, что в 2016 году Украина не выполнила проверку необходимого количества допинг-проб. И поэтому можем столкнуться с серьезными санкциями. Так нельзя. Наши легкоатлеты должны выступать. Друзья, прямо зараз будуть по факти, після яких ви повернемося, дочекайтеся. Спасибо большое, факты. Действительно, настало время для дизель-утра. Мы теперь ежеутренне вас радуем, поэтому наслаждайтесь хорошим юмором. Доброе утро! В эфире новости, которые приближают выходные. Здравствуйте! Крупнейший горнолыжный курорт Украины Буковель вслед за национализацией Приватбанка тоже может стать государственным. Если это все-таки произойдет, то чтобы взять в аренду лыжи уже в санатории Буковель, нужно будет иметь с собой справку с места жительства, копию паспорта, копию ИНН, справку о несудимости и военкомат. Подробнее об отдыхе на горнолыжном курорте смотрите в нашей постоянной рубрике «Очевидец». Укравтодор в 2017 году к запланированному финансированию в 14 миллиардов гривен получит дополнительные еще 15 миллиардов. Скорее всего, правительство действует по принципу «больше денег, лучше дороги». А вот у Укравтодора другой принцип. Чем больше денег, тем больше денег. Кстати, некоторые уже успели посчитать, что если правительство выделит еще 5 миллиардов гривен, то можно будет все ямы на дорогах залатать не асфальтом, а деньгами, выделенными Укравтодору. Да. Украинские полицейские подводят итоги года, в течение которого они разбили 439 патрульных автомобилей. Вау. Извините, секундочку. 440. За прошлый 2015 год полицейские разбили в 2,5 раза меньше машин. 441. То есть, если из года в год будет соблюдаться такая тенденция... 442. То концерн Toyota прекратит выпускать другие модели автомобилей и будет делать только приусы для украинских полицейских. 443. Ох, 447, еще две машинки подъехали. Да. Министерство инфраструктуры совместно с Министерством энергетики и угольной промышленности хотят ввести инициативу, стимулирующую украинцев пересаживаться с бензиновых и дизельных автомобилей на электромобили. Зная наших чиновников, они используют самый простой и легкий способ стимулирования населения. Тупо поднимут цены на бензин. Финансовые эксперты составили рейтинг надежности негосударственных банков Украины. Самыми надежными негосударственными банками в Украине оказались швейцарские. Несмотря на то, что они находятся не в нашей стране, в них хранится большая часть украденного из украинского бюджета. Подходит к концу год английского языка в Украине. Чиновники так увлеклись его изучением, что многие даже уехали в Лондон. Правда, в Генпрокуратуре это почему-то назвали бегством. С приходом зимы родители пытаются укрепить иммунитет детей витаминами. Но некоторых малышей даже и просить не нужно. Подробнее смотрите в нашей следующей рубрике. Доброе утро! Витаминами запасаются все, даже животные. К сожалению, не все укрепляют здоровье натуральными витаминами. К Новому году представлены конфеты для холостяков. С приходом зимы многие люди отправляются на отдых в теплые края. Некоторые экономят и покупают себе фотообои.
Из-за не совсем зимней погоды рыбаки не знают, к какой рыбалке им готовиться – к зимней или к летней. Перед выходом на лед обязательно проверяйте его толщину. А вот открытию горнолыжного курорта погода никак не помешала. Лыжи – это не только спорт, но еще и красота. Подробнее об этом в нашей следующей рубрике. Если вы хотите покататься на лыжах, санках или просто ощутить зиму, вам нужно уезжать подальше из города, чтобы не лепить снежки из грязи и асфальта. Где можно отдохнуть и сколько это стоит, расскажет нам наш очевидец Евгений Сосулько. Я бодрого ранку, я Украина. Скажите, много людей в этом году будут отдыхать в Карпатах? А вже ж я. Вы же бачили эти декларации тих пиндосів на их шлях? Да, видели, конечно. Но ведь они могут себе позволить многое, например, отдых за границей. Та нашу им ехать на те дешевые курорты? Куршавельная шлях трафы, чи закопаны те. Треба ехать в наш дорогущий Буковель, я. А в чем главное преимущество вашего курорта? Без виз. В смысле? Я, то халера. Сколько мы платим, чтобы Украине визы не отменяли? Він їм цукерки, а ми їм карпатські мед на тобі. Він київські тортики, а ми їм рахівську хріновуху. Так що поки в нас смачніше є. Скажіть, а іностранці теж відпочивають у вас? А вже ж, я. Вони ж там в Альпах тільки на лижах катаються. А, ну дота. Да, дійсно. А в Карпатах разве не так? Та. О, у нас що хочеш, то й роби. Хочеш кататися – катайся. Хочеш пити – хоч залійся. А хочеш гуляка по лісу бігати – бігай на здоров'я, красота, ні? Да, красота. А скажіть, а які екстремальні види зимнього спорту ви можете предложити? Ну, то сноуборд я. Збираюся такий на найбільшу гору, стаєш такий на дошку і чекаєш. Чекаєш, тому що страшно? Ні, вовків чекаєш. Зачем? Ну, як, з двох зол обираєш менше, чи вовки, чи спуск, я. Екстрім, я. Да, понятно. А другі якісь екстремальні спуски є? О, чорний спуск, я, то вообще капець. Прям такой крутой, да? Ні, він чорний, тому що снігу там немає, тільки земля і вовки. Так а сам спуск, он опасний или нет? Ні, якщо ви вмієте швидко бігати на лижах. Вот тут не понял. Ну, що не понял? Там просто траса закінчується вже в Румунії, а там границя, паркан, собаки навіть стріляти можуть, так що треба там. А скажите, а дикие животные, они не мешают отдыхающим? Не, я бы навіть сказал, что відпочиваючи заважають тваринам навіть. Я. Подождите, как? Ну, ось уявіть, що ви, наприклад, білочка. Така собі маленька, руденька білочка, таке собі спите собі тихесенько, такий в дуплі, такий. Уявили? Коля, ти ви яка охранительна білка! Коля! Сфоткай мене з нею! Кинь тую бутилку, падло! Я хочу собі таку шубу, Коля! Лови її! Стріляй! Стріляй, уйдет, Спасибо. Ребята, витріть тут потім. От таке саме з тваринами. Давайте продолжим. Скажите, какое самое крутое развлечение? А, то є літати на гвинтокрилі і шмаляти по тим, хто знизу катається. А те, которые внизу, они разве не возмущаются? Ні, а чого їм возмущаться? Нові приїдуть, ті хай лежать. Їх там сніжком притрусили і нормально. А скажите, а что входит в амуницию лыжника? А будет бедный дядько ездить, чи богатый? Ну, допустим, богатый. О, то есть гарний дядько. Мы ему все дамо, лыжи, шолом, костюм, все дамо. А вот если, например, среднестатистический украинский отдыхающий, ну вот как я? Ну, якщо як ви, то ну, катайтесь у собі в тому, що ми прийшли, можемо лыжи дати. А палки? Які палки? Ні, тільки лижі. Воно ліс, там ідіть собі, палки там знайдете, там і вовки, там все є. Йолки, палки, все. Ну що ж, спасибо вам, Євгеній. Нема питань, приїжджайте в гості, зробимо все шить блеск, я. Обязательно, но не в этом году. До встречи, друзья, с новыми очевидцами. Ты сейчас за белочку получишь ответочку. Названа самая модная селфи в 2016 году.
Им стал автопортрет с рукой, частично прикрывающий лицо. Это как? Ну, вот примерно вот так. Ага. По-моему, самая модная в нашей стране селфи, частично прикрывающая рукой, у нас выглядит так. Еще вот так. Это очень модно. Физикам из США удалось создать особую технологию, позволяющую превращать углекислый газ в молекулы этанола, то есть обычного спирта. Проще говоря, получить спирт из воздуха. Ты что делаешь, Саня? Ну, если у физиков получилось из воздуха спирт добыть, значит, у меня тоже получится. Да, но они же в лаборатории создали специальную технологию. Это не важно. Если они добыли его из воздуха, значит, он там есть. Это же физика. Интересно. А ну-ка. Вау! По-моему, вчерашняя до сих пор работает. Ну что ж, друзья, разрешение поднять тост. Сейчас, секундочку. За видеорубрику. Смотрим. Водоемы замерзли, а это значит, самое время идти на зимнюю рыбалку. Заодно и к новогоднему столу что-то поймаете. Иногда рыба сама ловится. Иногда на мормышку можно поймать не только рыбу, но и мышь. Или птицу. Даже бутылку водки. Главное на зимней рыбалке не поймать белочку. И внимательно следите за своей амуницией. Как говорится, ни хвоста вам, ни чешуи. С наступающим! Сегодняшний выпуск «Дизель утро» подошел к концу. А увидимся мы с вами завтра в этой же студии с очередной порцией актуальных и смешных новостей. А вот самую важную новость мы откроем вам прямо сейчас. Всю новогоднюю ночь на канале ICTV вместе с вами будет «Дизель-шоу». С 8 вечера мы поможем вам провести старый и встретить Новый год с улыбкой. Как говорится, как Новый год встретишь, так его и проведешь. Увидимся завтра. Пока. Так, насправді побачимо ще дизель ранок завтра. Відволіклися, пожартували, посміялися і до серйозних новин, друзі. Ось напередодні свят «Газпром» почав гратися з поставками газу. Російська компанія раптово знизила тиск газу на вході в газотранспортну систему України. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив прес-секретар ПАО «Укртрансгаз» Максим Білявський. І ось, за його словами, тиск газу на 9% менше від норми. І цим самим «Газпром» порушує умови домовленостей, але не дивлячись на це, все ж таки Україна, вона виконує транзит і забезпечує необхідний тиск на західному кордоні. Да, я напомню, що наша страна вот уже более года не покупає ні одного кубометра газу у Російської Федерації, вона покупає газ в Європі, но наша страна продовжує получати деньги за транзит газу із Росії в Європейський Союз. І в першу чергу це зниження давлення, воно б'є по Європейському Союзу, а Україна вынуждена вот как раз таки сталкиваться с необходимостью вот хеджировать риски. Друзья, еще важная новость. В Чехии создают государственное агентство по борьбе с фейками. Власти страны опасаются, что неправдивая информация в интернете может повлиять на исход парламентских выборов. А они, на секунду, в Чехии пройдут в октябре 2017 года. В чешском правительстве заявляют, что в стране действуют десятки сайтов, которые распространяют фейки и конспирологические теории. Кроме того, власти предполагают, что
эти сайты могут быть связаны с Кремлем, хотя при этом признаю, что доказать эту связь непросто. И поэтому правительство Чехии создает специальное управление по борьбе с фейковыми новостями, которое станет частью недавно открытого центра по борьбе с терроризмом и гибридными угрозами. Как пишет Guardian, управление начнет работу уже 1 января. В его составе будут трудиться 20 человек. Кстати, для нашей стороны очень актуально. У нас тоже много СМИ, так или иначе аффилированных с Кремлем или продвигающих кремлевскую повестку в нашей стране. И нам бы тоже неплохо было бы озаботиться вопросами информационной безопасности. Потому что очень многие СМИ в нашей стране спекулируют понятием свободы слова, играя как раз-таки против украинского будущего. Но зачекает это Министерство информационной политики. Министерство информационной политики, оно, к сожалению, не имеет рычагов для того, чтобы вот ограничивать работу тех СМИ, ну, которые, по большому счету, берут деньги у Москвы и работают на Москву. Друзья, знаете, Nescafé Classic заряжает на свежее начало яркого дня, а я вас заряжу новогодним настроением. Смотрите видео Кэти Перри, Орландо Блум и драка на тортиках. Вы посмотрите на это. В чем заключается фокус? Надо наиболее активно жать на кнопочку, и тогда тортик прилетит в лицо не тебе. И вот если Кэти Перри справилась, все было по-честному, то вот Орландо Блум мог и не проиграть, если бы не помогли. Вот смотрите, смотрите, такая давай, напряженная давай, борьба. Давай. Они идут от ноздря в ноздрю, тортик, а тут хопа! Вот и все. Друзья, сейчас реклама, потом факты, а потом снова утро в большом городе. Спасибо большое. Факты спорт. Немного позже дальше селфи. А сейчас давайте так. Вот зря говорят, что украинцы бесчувственные и не сопереживают. Целые форумы создаются и сопереживают, беспокоятся за Путина. Реально обсуждают, что что-то похоже двойники вместо него появились. А то как-то неправильно его показывают. В общем, может быть настоящего Путина нет уже в живых. Решили с этой ситуацией разобраться наши коллеги из секретного фронта. За спостереженням дослідників, найчастіше двійників використовують авторитарні політичні лідери. Дублери допомагають їм сакралізувати владу, економити час, берегти життя та навіть створювати маріонеткові режими. На переконання деяких аналітиків, сучасну Росію теж очолює несправжній президент. Путіна знищили у 2003 році. Працює двійник. І Росією зараз управляють 4 людини. І дуже добре знають це і в Ленглі, і в Лондоні, і в Тель-Авіві, і в Парижі, і в Берліні, чи в Боні. Тому всі ці речі дуже такі цікаві. Експерти вважають, що замість Володимира Путіна управління країною здійснює маріонетковий двійник, яким керують четверо російських високопосадовців. Діючий міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу, колишній глава ФСБ Микола Патрушев, впливовий дипломат Дмитро Рогозін та глава адміністрації президента Владислав Сурков. Червень 2013-го подружжя Путіних вперше офіційно заявляє в пресі про розлучення. Ініціатором розриву стає Людмила Путіна, яка нібито невдоволена тим, що дуже рідко бачить чоловіка. Наш брак завершен в связи действительно с тем, что мы практически не видимся. В общем, так сложилось, что у нас у каждого своя жизнь. Експерти вважають, насправді перша леді просто не могла жити з незнайомцем, який грав роль її чоловіка. Вопрос двойника Путіна очень остро встал, когда жена от него отказалась. И, в принципе, это была одна из причин развода. Почему она подала на развод, что вот именно в тот момент и подменили настоящего Путіна на двойника. Чи користуються двійниками українські політики, достеменно невідомо. Втім, у жовтні 16-го року в одному зі столичних супермаркетів люди помічають чоловіка, схожого на президента-втікача Віктора Януковича. Останній під час допиту навіть не зміг пригадати, чи розмовляв з президентом Росії в момент розгону Майдану. А в ніч 18-19 лютого вас відбувалися телефонні контакти з Путіним? Не пам'ятаю. Що? Не пам'ятаю.
Раптову забудькуватість ростовського втікача можна пояснити тяжкою хворобою, глибокою психічною травмою або ж тим, що людина, яку Кремль видає за Януковича, насправді його двійник. Ну, давайте относиться несерьезно к тем вещам, которые порой звучат серьезными интонациями. В общем, не воспринимайте всерьез то, что только что услышали. Друзья. А ты настоящий? Ну, как сказать. Некоторым людям я говорю, что нет. Особенно тем, которым должен. Друзья, прямо сейчас очередной спарринг от Даши Селфи. В левом углу ринга в красных трусах будет скандальный политик Игорь Мосейчук, а в правом углу ринга и в... будет рядовой пенсионер Владимир Попов. Вот как раз-таки Даша Селфи проверяла, совпадают ли их взгляды на жизнь. Давайте посмотрим, что получилось. Народный депутат Украины Игорь Мосейчук. 44 года. Народный депутат Украины от радикальной партии Олега Ляшка. Был заместителем командира батальона «Азов», член организованного социал-демократического движения. Фигурировал в деле васильковских террористов. Трижды судим. В течение непродолжительного периода похудел более чем на 100 килограммов. Женат. Имеет двоих детей. По мнению Даши Селфи, хитрый. Пенсионер Владимир Попов. 68 лет, увлекается социологией и психологией, читает оригинальные книги, любит театр, хочет, чтобы в стране наконец-таки был порядок. Не женат, имеет двоих детей, по мнению Даши Селфи, искренний. На первый взгляд эти мужчины не могут иметь ничего общего. Разница в возрасте, в социальном статусе. Но вот найдем ли мы, что их объединяет? Узнаем прямо сейчас. Как думаете, что говорят о вас люди в трех словах? Он мне запомнился тем, что он очень громко и много говорит, а по делу особенно ничего. У них, кстати, хороший лозунг – словом и делом. Так слов хватает, а дел не видно. Скотина жирная. Гарний чоловік, гарний політик. Когда последний раз были на отдыхе и где? Это было при советской власти. А где? Крым. Два дня в Парижі після відрядження. Когда последний раз врали? Ну, доводилось, не пам'ятаю. А я это делаю систематически. И сейчас? Конечно. За какие проступки на сегодняшний день на вас могут завести уголовное дело? В нашій країні кримінальну справу можуть завести на політика, коли забажають за будь-які проступки. Наверное, не за які. То на красний світ перейдеш, то ще чого-небудь такое. Я такое делаю. Да? Да. На що більше всього тратите денег в місяць? На переїзди. На питання. Что бы вы хотели, но финансово не можете себе позволить? Практически ничего, потому что у меня минимальная пенсия. Питание. Питание и здоровье. Будинок. Что дал вам Майдан? Майдан дал мне уверенность в том, что мой прекрасный, великий украинский народ живет, жил и будет жить. На Богом данной Украине. Свободу. В прямом и переносном розумінні цього слова, тому що революція гідності звільнила мене з в'язниці. При каких обстоятельствах Россия может начать повномасштабную войну с Украиной? Коли ми самі один одного звоюємо всередині країни. Я склонен думать, что Россия себе не позволит этого. Ну, все в руках Божьих. Что вызывает у вас гордость за страну? Единственное, что мы удержали наших дорогих братьев-захватчиков, что на Украине все-таки есть старый казацкий дух. Мої побратими, які воюють на сході. За що ви можете ударити чоловіка? За те, що ця людина зрадить мою націю і державу. Якщо буде обіжати дитину, жінку або старика. Скільки у вас личних врагів? Врагів нет взагалі. Багато, я їх не рахував. Починаючи від Рамзана Кадирова. І закінчуючи там деякими шлеперами з міста Васильків. Вы за легализацию проституции? Проти. В принципе, да. Это же не только прямой торг телом. У кого бы вы сегодня хотели попросить прощения? Своей мамы, якої уже, на жаль, немає. У мамы. За что? Да вот такой я был нехороший.
Что, по вашему мнению, плохого произойдет в стране в 2017 году? Я думаю, что если не одумается наше дорогое руководство и наш дорогой и любимый украинский народ, то будут большие искры. Триватиме війна, це найгірше, що може бути. Три пожелання українському народу на 2017 год. Щоб скінчилась війна, щоб перестали гинути наші люди і щоб країна почала виходити з економічної кризи. Ну, прежде всего, конечно, здоровье. Беречь друг друга и очень сильно заботиться о своей любимой Украине. Вам задал пенсионер вопрос. Дорогой Игорь Владимирович, если вам не сложно, ответьте, пожалуйста, все-таки, сколько вам стоил выход на свободу? Абсолютно нескільки. Перший раз мене звільнила революція, другий раз адвокати, юристи, мої побратими, моя родина, я їм всім щиро дякую. Не копійки грошей. Конечно, комфортная жизнь политика несравнима с обычными буднями простого украинца. Но и то, что их объединяет. Это огромное желание попросить прощения у самого близкого человека, у мамы. Берегите родных. Целую вас. До встречи. Ну що ж, лічені дні залишаються до Нового року, і якщо ви досі у роздумах, що ж під ялинку принесе Дід Мороз вашій коханій, дружині, мамі чи доньці, то наші журналісти підготували для вас безпрограшний список ідей. Тож увага на екран. Комфі – новий рівень покупки. Дівчата люблять подарунки, особливо сюрпризи. І тут треба добре підготуватися, аби вразити милих і ніжних. Ми знайшли декілька варіантів, які точно вас зацікавлять. Ідеальна зачіска – це просто головний біль кожного ранку. Хочеться зробити усе швидко і виглядати блискуче. Тут у нагоді стануть плойки та стайлери. Знайдена з'явилася такого плана стайлера, який йде повністю вже автоматично. Тут ви вже можете індивідуально для себе вибрати определенний локон, тобто або маленький, або великий для закрутки. В какую сторону требуется будет закручивать. И дуже зручна штука – фен-щитка. Здесь очень комфортно будет сразу делать и укладку, и также сушить волос. Спокійне серце у жінки, коли на кухні усе ідеально та естетично. Тож, з міркувань практичних подарунків можна придивитися гарний блендер. Блендер буде весьма функциональним устройством і незамінимим помічником на кухні, крім класичного набору в виде стаціонарної ножки, маленького измельчителя і венчика, є ще доп. Всевозможні насадки. Такие, к примеру, как нарезка кубиками, либо же терки шинковки, что будет очень удобно при каких-то больших праздниках. Доповнити серію практичних подарунків можна гарним посудом. Тут безліч крутих варіантів. Можна рассмотреть стеклянную посуду. Она уникальна тем, что ее можно будет использовать абсолютно везде, как в микроволновке, так и в духовке. А также такого плана посуду очень удобно хранить, как и в холодильнике, закрив просто банально этой крышкой, так же красиво подавать на стол. Не забувайте, дівчата завжди у стрімкому русі. Тож новенький смартфон і планшет стануть у нагоді. Бренди, як такові, вже роблять всевозможні топові варіанти. Але щоб украсити даний гаджет і зробити його більш унікальним, можна буде завжди докупити віддільні чехли, к примеру, які завжди зможуть зробити цей телефон більш унікальним і в той же час захищеним. Також в доповнення до цих устройств завжди можна буде купити красочний, к примеру, пауербанк, щоб жінка завжди оставалась на зв'язі. Готуйтесь до прийдешніх свят заздалегідь. Уже сьогодні подумайте, чим порадувати своїх близьких. І не забувайте про наші поради. Ну а після короткої реклами, друзі, ранок у Великому місті повернете, тож дочекайтеся. Ранок у Великому місті триває. Доброго ранку! Ну що ж, до Нового року залишаються лічені дні. Якщо ви не встигли ще купити подарунки для своїх близьких та рідних, то наші журналісти точно знають, де можна знайти цілу купу подарунків в останні години перед святом. Тож дивіться уважно і можна ще занотовувати. Увага на екран.
Новий рік уже за кілька днів, але з таким шаленим графіком життя я навіть не встигла придбати подарунки близьким. Цю ситуацію треба виправляти. І я точно знаю, де можна знайти безліч подарунків, навіть в останні хвилини перед святом. Це оновлений центральний універмаг міста. Якщо ви тут ще не були, ми вам все покажемо. Тут як у справжній касці. І, здається, я знайшла свій рай подарунків. Ну як можна втриматись від такої краси? Для мами, сестрички або ж коханої можна придивитися щось оригінальне з одягу. Що одягти – це ж вічне питання, особливо на свято. А от подарунок чоловікам обирати не завжди просто. Але прогулявшись Сумом, я знайшла декілька цікавих варіантів. Возможно, одежду какую-то. Своїй дівчині украшення вибрав, і там ще пару друзям різні штучки. Ну там чашки, футболки. Піжамку і домашній костюмчик, от, вийшло. Я купив дочці куклу на Новий рік. Подарунки – це завжди приємно. А ось саме тут зібрані найоригінальніші речі від українських дизайнерів та виробників. Думаю, кожен зможе знайти свою річ. Новий рік – це найбільша радість для малечі. Я своєму синові уже знайшла круту велику машину. А ще можна і набори для творчості придивитися. А для юних леді – фантастичні ляльки. Ще й гардероб можна підібрати. Якщо голова йде обертом від кількості варіантів, можна перепочити трохи, випити кави чи перекусити. Аби точно обрати найкращі подарунки для близьких. Голодний світ тому точно не товариш. До речі, це перший в Україні фудхол. І працює він за принципом «побачив, спробував, купив». Це варто побачити на власні очі, ну і, звичайно, спробувати. Ну от, подарунки вибрані, тепер можна видихнути і просто насолодитися чудовим вечором. Ну что, друзья, давайте посмотрим, что там происходит в мире богатых и знаменитых. Давай. Итак, певица Дженнифер Лопес подтвердила свои отношения с бывшим парнем певицы Рианы, канадским рэпером Дрейком. Вот такая вот Санта-Барбара. И вот что смешно, западные соцсети активно обсуждают разницу в возрасте. Дескать, ему 30, ей 47. О боже, боже, где-то в поселке грязи ехидно улыбается Пугачева. Дайте, как бы вообще не предел. Для справжнього кохання це просто цифри, це все дрібниці. Знаєте, насправді ось здавалося б, що зірки повинні обожнювати своїх фанатів. Але іноді дехто з них взагалі ненавидить своїх шанувальників. Більше того, ще й б'ють своїх шанувальників. Хто найагресивніша зірка Голлівуду? Далі в нашому сюжеті. Їх копіюють, ними захоплюються і надихаються. Від них сходять з розуму, а вони невдячні та безсердечні. Фанати хочуть зробити фото, а зірки луплять їх кулаками. Прихильники просять автограф, а вони відштовхують їх як заразних. Ми розкажемо вам про зірок, які просто ненавидять своїх фанатів. Дивіться і дивуйтеся. Кріштіану Роналдо. З цим красунчиком фанат хотів просто сфотографуватися, як в старі добрі часи. Але сучасні технології мають свої мінуси. Щоб зробити селфі, хочеш не хочеш, стояти треба поруч. Фанат засумнівався, що Кріштіану сподобається така ідея і вирішив зробити усе сам по-тихому. Він обійшов охоронця футболіста за спиною і вже готовий був до чарівної пташки з об'єктиву, та все зірвалося. Роналдо просто таки озвірів і з усієї сили відштовхнув фаната. Мов, нема чого зі мною фотографуватися. Елтон Джон. Ну а цей чоловічок взагалі дивний. На черговому концерті він обматюкав охорону. І не тому, що вони не справлялися з роботою. Вони просто заспокоювали енергійну публіку. Знаєте, як воно буває? Звучить пісня, а потім бац і приспів. І тут все. Ти на небі, емоції зашкалюють. Тут така ж ситуація. Діло дійшло до приспіву і зал піднявся. Охорона стривожилась, бо ж хвилюється за цього парубка на сцені. Та Елтон так віртуозно вкрив їх матюками, що хлопці ну точно почервоніли. І точно не один раз. Елтон сказав, що він забороняє їм псувати людям враження від концерту. Мовляв, хлопці, сядьте на дупу, бо матимете проблеми. Слухач завжди правий. Майк Тайсон. Цього хлопчика битися зобов'язує професія. Але ж на рингу, Майке, на рингу. Фанати ж не винні, що ти такий класний. Тайсон сидів на трибуні, дивився, як лупиться Менні Пак'яо на рингу, і, певно, війшов кураж. Коли фанат ніжно обійняв зі спини, той угрів його з ліктя. Як розумієте, рефлекси річ непроста. Та фанат виявився дуже цілеспрямованим чоловічком, і Майку довелося повторити процедуру ще раз. З другої спроби фанат зрозумів, що зірка, м'яко кажучи, трохи не в настрої, і полишив спроби зробити фото на пам'ять. Фото немає, зате які прекрасні синці лишилися. Джиджи Хадід.
Ця красуня ще дуже молода, а фанати їй вже просто остогидли. Модель виходила після модного показу і на вулиці її, звичайно, чекав натовп прихильників. Тут все по плану. Чорні окуляри, пафосне обличчя, нічого не знаю, нікого не чую. Та ні, дорогенька, так просто нічого не буває. Один хлопчина не втримався і вхопив Джиджи в обійми. І зробив це не найніжнішим способом. Модель не розгубилася і угріла на докучливого парубка з ліктя. Мовляв, нема чого чіплятися до хороших дівчаток. Голубчики, такі дівчатка на хлопців, що ходять пішки, не ведуться, як би сильно ти не обіймався. Джастін Бібер. В принципі, не дивно, що ця вискочка в цьому списку. Він же постійно щось, як учудить, на голову не налазить. Цього ж разу він побив обличчя своєму фанату. Хоча, погодимося, хлопець сам винен. Бібер їхав на авто повз юрбу закоханих в нього малоліток. І один вирішив проявити мужність і героїзм та засунув руку в машину, щоб доторкнутися до самого Бібера. Та Джастін був не в захваті від цієї ідеї і смачно зарядив тому у щелепу. Ну і тут все як у кіно. Кров юшить, швидка свистить, а дурнуватий фанат подає є в суд. Ну чи не хворі? Фанати їм усю душу, а вони їм всю силу і поганий настрій. Тож знайте межу свого захоплення, щоб не отримати синці від тих, кого любите. Ко мне, когда фанаты лезут целоваться, я им так говорю: мам, бабушка, как бы, дайте доесть, как бы. А потом уже как бы будем обниматься, как бы. Ладно, тоже про семью. Ким Кардашьян и Канье Уэст решили подтвердить, что у них в семье все хорошо. А, ну добре. По их мнению, именно вот эта фотография под рождественской елочкой должна показать, что семья на самом деле не расстается, все счастливы и довольны. Мне кажется, что выражение лица Канье Уэста скорее говорит о том, что я здесь насильно. Помогите. Он даже покрасился. Ну, все добре і гаразд. А ви знали, до речі, друзі, інша зовсім віддалена тема, що зубна паста може бути дуже корисною у побуті. Виявляється, з нею можна стільки всього корисного зробити. Ось наші журналісти знайшли в інтернеті різноманітні поради і перевірили їх. Давайте дивитися. Думаєте, зубною пастою можна чистити лише зуби? Зузьки, ми залізли в інтернет, знайшли безліч застосувань зубною пастою і перевірили найцікавіші. Проблема – бруд повсюду. Вічна проблема – заляплений екран ноута. В інтернеті пишуть зробити захисну плівку від бруду, тобто намастити зубну пасту на нього. Проблема – ноутбук. Вирішення – зубна паста. Намастіть екран ноутбука пастою. Залиште на декілька хвилин. Змочіть ватні диски у воді, добре відіжміть та протріть екран від пасти. Ви що, так же можна і спортити спеціальне покриття на екрані? Екран залишиться в розводах. Фігня, не лайфхак. Різниця очевидна. Екран чистий. Вердикт працює. Наступний хак допоможе всім очкарикам. Ми впевнені, всіх бісить, коли зимою окуляри в приміщенні запотівають. Проблема – окуляри. Вирішення – зубна паста. Намастіть скельце окулярів з обох боків зубною пастою. Залиште. Витирайте вологим ватним диском, а тепер сухим. Тільки заялозите окуляри пастою, а потім ще й ватою. Не розумію, як паста може завадити запотіванню. Перевіряємо. Витягуємо. Не запотівають, а якщо подмухати – все сходить за кілька секунд. Світ більше ніколи не буде таким, як раніше. Вердикт працює. Як бісять ці білі брудні полоски на улюблених кедах. Завжди псують всю картину. Ми знайшли спосіб позбутися бруду за декілька секунд. Перевіримо? Проблема – кеди. Вирішення – зубна паста плюс зубна щітка. Вичавіть на білу смугу вашого життя, ваших кед, зубну пасту. Добряче потріть зубною щіткою. Могли бы обычный порошок взять, ну или мыло, тот же эффект. Кажется, это фигня использовать пасту для такого дела. Не пройшло навіть хвилини, як частина смужки стала значно чистішою. Ні з милом, ні з порошком, ні навіть содою такого ефекту не буде. Колись ми вже перевіряли це. Коментатори, досить прискати жовчу. Вердикт працює. І на закуску дещо неочікуваний лайфхак. Там радять використати пасту для ванної кімнати, а саме мастити нею кран. Проблема – сантехніка. Вирішення – зубна паста. На брудну сантехніку вичавіть зубну пасту. Добре її втирайте. Змивайте водою. А купити нормальний засіб не пробували?
Пасті немає потрібних хімічних елементів, щоб забрати розводи і бруд сантехніки. Сантехніка аж блищить. Різниця очевидна. Ну що, комендатори, здулися? Мерщі чистити пастою крани нормальним засобом – зубною пастою. Вердикт – працює. Таке враження, що властивості зубної пасти просто безмежні. Це просто диво засіб для всього на світі. Не вірте всьому, що пишуть в інтернеті. Вірте нам. Ми перевіримо. Ну, вот был еще один случай. Человек втирал зубную пасту в зубы. Тоже сработало как-то, ну, удивительное рядом. Ладно, хочу вам показать хорошее, друзья. Звездные тела, звездные модели. Victoria's Secret, Bella и Gigi Hadid решили, что просто зачитать рэп. Это неинтересно. А вот в нижнем белье... И знаете что? Судя по количеству просмотров, 2 миллиона за сутки, они, походу, очень хорошо читают рэп. Ну, это один из выводов. Другой, как бы, звучит по-другому, но мне нельзя, нас могут смотреть дети. А дети, если вы все еще нас смотрите, знаете, я вам сейчас покажу красивую тетю, двух красивых теть. Красивая тетя Алина Шаманская будет задавать 55 острых вопросов красивой тете Людмиле Милевич. Что получилось в итоге? Смотрите. Нет, они не в нижнем белье. Доброе утро. Сегодня моя героиня самая сексуальная полицейская Украины Людмила Милевич. У меня есть 55 вопросов, а у нее только 5 минут. Людмила Милевич, лейтенант патрульной полиции Украины. Самая сексуальная полицейская страны. Родилась в городе Славутич. Окончила межрегиональную академию управления персоналом. Изучала трудовое и коммерческое право. Работала в юридическом отделе одного из банков Киева. 28 лет. Замужем. Воспитывает дочь. Людмила, здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Алина. Очень приятно с вами познакомиться. У вас есть только 5 минут. У меня 55 абсолютно разных вопросов. Угу. И советую вам отвечать искренне. И все первое, что приходит вам на ум, тогда вы успеете. Без Готовы проблем. Начинать? Да, конечно. Время начинается прямо сейчас. Вы звезда? Нет. В какой позе вы спите? На спине. Вы считаете себя красивой? Да. А сексуальной? Да. Вы когда-то дрались с девушкой? Да. По какой причине? Было много причин. У меня было тяжелое детство. Что делать, если полиция останавливает без причины? Полиция не останавливает без причины. Сколько раз вы изменяли своему мужу? Какому именно? А у вас два было мужа? Да. Первому сколько раз? Ни разу. А второму? Один. Он об этом знает или да. узнает сейчас? Он вас простил? Не за что было прощать. Это нормальная ситуация была. У нас были открытые свободные отношения. То есть вы считаете, что нормально, будучи в браке, изменять мужчине? Все всегда изменяют друг другу. Это факт доказанный. И если кто-то готов об этом поспорить, я могу об этом поспорить. Вас когда-то подставляли коллеги? Нет. Ваше слабое место? У меня нет слабых мест. Вам когда-то угрожали? Нет. Вы можете описать себя тремя словами? Добрая, искренняя, честная. Что мешает полицейскому выполнять работу качественно? Не знаю, может, какие-то внешние факторы. Любимая часть курицы? Грудка. Среди новых полицейских есть быдло? Везде есть быдло. А вы можете сейчас закричать, что есть силы? Нет. Почему? Потому что я нормальный, адекватный человек. Вас раздражает, что вас называют гламурной, секси-полицейской? Абсолютно нет. Полиция может быть лучше? Может. Полиция берет взятки? Не знаю. Вы взяли бы взятку в размере $1 миллион? В зависимости от ситуации, но, скорее всего, нет. $1 миллион? Нет. Не взяли бы? По той причине, что... $1 миллион? $1 миллион. Чтобы взять такую огромную сумму, это невозможно сделать так, чтобы это никто не заметил. Пользуетесь ли вы зубочистками? Ну, если нужно, то да. Гордитесь своей работой? Очень. Любимая марка машины? Бентли. Электрокар или бензин? Наверное, бензин. У вас есть Бентли? Нету. А когда купите? Ну, когда придет время. Если бы не полиция, то кто? Ну, в данный момент полиции и других вариантов я не вижу. Вы следите за своей фигурой? Да. В зал ходите? Да. Сколько раз приседаете? Ну, не знаю, раз 60. Что нравится в мужчинах больше? Широкие плечи или пивное пузико? Широкие плечи. За что вы уважаете Порошенко? Не думала об этом. Секс, наркотики или рок-н-ролл? Секс. Какая кличка у вас была в школе? Не было. А сейчас? Нету. Что вас может обидеть? Меня, наверное, ложь. Вы много зарабатываете? Достаточно. Вы можете на свою зарплату позволить купить сумку от Шанель? Нет. На жизнь вам хватает? Ничего. Если бы вам нужно было бы сделать пластическую операцию, что бы вы изменили в себе? В мои 28 лет я бы сейчас ничего не меняла. А когда в последний раз вы нарушали?
Что конкретно? Правила дорожного движения. На службе, когда, возможно, еду на вызов очень срочный и очень срочно нужно приехать, то есть вероятность, что да, я нарушаю правила дорожного движения. Вас когда-то бил мужчина? Да. За что? На службе получала пару раз. Ваш любимый персонаж в полицейской академии? Ну, я не знаю. Вы подражаете американской полиции? Нет. Саакашвили станет президентом? Без понятия. В чем вы добились совершенства? В данный период своей жизни, я думаю, всего, чего я хотела, я добилась. Стреляли ли вы когда-то в человека? Нет. Как вы относитесь к ролевым играм? Нормально. Вы были когда-то в постели полицейской? Нет. Употребляли ли вы когда-то стероиды? Нет. Наркотики? Нет. Если бы вам всегда приходилось говорить правду, ваша жизнь изменилась бы? Думаю, да. Ваш главный грех в жизни? Нет такого. Квартира в центре или жилой домик за городом? За городом. Если мужчина не бреет бороду, то он ленивый. Я радуюсь, как ребенок, когда мне дарят конфеты. Я до беспамятства люблю своего ребенка. Я могу послать мужчину на три буквы, если он... Да, вы знаете, как бы, если он много-много-много, здесь можно чего сказать. Ну, например... Вы знаете, наверное, если это много факторов, если он слабак, если он жлоб, если он нечестен, если он не искренен, и так до бесконечности. Борода или гладковыбритость? Тоже в зависимости по ситуации, кому как идет. Есть мужчины, которым очень круто с бородой. Фейсбук или ВКонтакт? Фейсбук. Вайбер или WhatsApp? Вайбер. Отвечайте быстро, не задумываясь. Новая полиция – это? Это круто. Любовь – это? Это тоже очень круто. Путин – это? Дебил. Вам нравится наша программа? Вы знаете, я не очень как бы фанат вообще телевизоров, но я думаю, что ваша передача очень правильная. Спасибо большое, вы ответили на все 55 вопросов за 5 минут. Спасибо вам большое. Да, вон воно, як бачите, жінки все ж таки можуть все, можуть встигати відповідати на ці запитання швидше, ніж в них є вказаний час. А ви знали, що жартувати насправді це дуже важка праця, а гарно жартувати, ну це взагалі непосильний труд. І ось як створюється хороший, вишуканий гумор, знає Даша Селфі, дізнавалася вона у профі коміків Дизель Студії. Давайте дивитися. Чем запомнился 2016 год? Телетриумф, телетриумф. Твои ощущения, твои эмоции, когда ты об этом узнала? Ура, наконец наши. Телетриумф – это очень большое дело. Ну, вы знаете. Мы были уверены, что будет все как всегда. А тут бабах! Ну что, молодцы мы, наверное. Ничего, наверное, молодцы мы. Ну, действительно, круто, круто с такими серьезными соперниками взять гран-при. Да, мы кайфанули. Они его заслуживают, потому что дизель-шоу – это радость. Сейчас я веду шоу в руках, в первую очередь, благодаря вам, друзья. Спасибо вам большое. Дизель-шоу, телетриумф. Обошли 95-й квартал. И Вовка Зеленского. Вовка, не плачь. Нет, не так хочу сказать. Рыдай. Хочешь тебе там отослать Зеленскому смс-ку злобную со смайликом? Абсолютно нет. Ну, ты знаешь, мы не такие. Ну, мы же женщина, ну хочется же. Не, Даш, ну я же порядочная женщина. Я же все-таки, да, я... Сейчас вы сказали, что я непорядочная. Нет. Нет, я так не делаю. Позвоните, кричать трубку, дизель-шоу лучше. Алло, добрый день, Володенька, скажи, а у тебя есть телетриумф в этом году? А у меня и есть. Да. Но... Это хорошо. Но это всего лишь первая ступенька, которую мы взяли. А хочется этих телетриумфов иметь много. Здравствуй, дедушка Мороз. Борода из ваты. Ты подарки нам принес? Поздравь украинцев с Новым годом. Ой, уважаемые украинцы. Друзья. В 2017 году. Пусть ваши мечты сбываются вовремя. Чтобы все любили друг друга. Особенно детей. И самое главное, наверное. Спокойствие, мира вам. И, конечно же, классного настроения, за что мы будем отвечать в следующем году. И пусть все будет у нас хорошо. С Новым годом, дорогая Украина. Новый год мы сегодня встретим.
Обязательно 31 декабря в 8 вечера включайте ICTV. И там будет дизель-шоу. И я тоже. Лучшее шоу. Пока. Так, насправді у новорічну ніч всі обов'язково будемо дивитися дизель-шоу. Конечно. Друзья, давайте поговорим про Джорджа Майкла. Почему? Потому что человек всю жизнь старался порадовать публику, несмотря на то, что публику почему-то радовало, когда его поливали грязью. Итак, Джордж Майкл – большой человек, добрый человек, про которого многое узнаем только сейчас. Останнім часом світ більше любив слухати брудні подробиці його особистого життя, ніж пісні, які він співав. 25 грудня Джордж Майкл помер від серцевого нападу. Втім, мало хто знає, що серце цього співака завмерло значно раніше. Сьогоднішня історія про те, як зламався Джордж Майкл. Колись у 81-му зіркова кар'єра була для Джорджа Майкла омріяними пурпуровими вітрилами. Майкл і його шкільний товариш щойно створили власну групу «Уем». Хлопці і не здогадувалися, що через якихось кілька місяців їхня пісня «Last Christmas» стане справжнім новорічним гімном, котрий переспівають майже пів тисячі артистів. А самі вони зі звичайних підлітків перетворяться на світову легенду поп-музики. Альбоми розходилися мільйонними тиражами, а квитки на їх виступ неможливо було дістати навіть за кілька місяців до концерту. До Джорджа Майкла прийшла бажана слава. От тільки ніхто не попередив його, що, аби бути зіркою, просто співати недостатньо. Окрім пісень Джорджа Майкла, публіка потребувала бруду, скандалів та пікантних подробиць його особистого життя. Втім, минали роки, а про його романи за весь цей час ніхто так і не чув. Тож у пресі почали ширитися чутки, що секс-символ 90-х насправді не по жінках. Ці плітки дійшли й до матері Майкла, для якої ця тема була неймовірно болючою. Її брат, рідний дядько Джорджа, був нетрадиційної орієнтації. Не в силах боротися з нерозумінням суспільства, той покінчив життя самогубством. Джордж Майкл знав про це і усе життя гнав від себе подібні думки. Та глибоко всередині розумів, що він такий, як його дядько. Співак ненавидів це і понад усе боявся, що розчарує матір, яку так обожнює. Майкл перестав з'являтися на публіці і навіть давати інтерв'ю. Чоловік робив усе, щоб ніхто і ніколи не дізнався про його таємницю. Та природа виявилася сильнішою. Наприкінці 90-х папараці застукали співака в одному з туалетів Лос-Анджелеса, коли той чіплявся до невідомого чоловіка. Невідомий виявився не простим, а поліцейським. Тож Джорджу не залишалося нічого іншого, як зробити публічну заяву. Тепер правду про нього знав увесь світ. Здавалося, гірше вже не буде. Та окрім публічного сорому, доля готувала для співака значно більший удар. Від СНІДу помирає єдине кохання Майкла. А слід за ним від раку згорає мама співака. Джордж винить у її смерті себе, адже після шокуючого зізнання сина стан здоров'я жінки лише погіршувався. Втративши двох найрідніших людей, у співака не залишилося нічого. Єдиним, що допомагало йому остаточно не зламатися, була сцена. Джордж Майкл усіма силами намагався пережити свою трагедію. Він з головою кинувся у написання нового альбому. Втім, випустивши його, співак зіштовхується з черговою жорстокістю. Секс-символ, фото якого висіло над ліжками тисяч жінок, виявляється, ними не цікавиться. Ні талант, ні нові пісні не змогли врятувати кар'єру Джорджа Майкла. І після публічної заяви співака він втратив більшу частину своїх фанатів. Прихильниць він, не до чоловік, більше не цікавив. Альбом не продавався, а кліпи Джорджа Майкла стали крутити значно рідше, ніж новини про його нових вигаданих і невигаданих сексуальних партнерів. У цей момент співак просто ламається. Не в змозі відійти від смерті матері, коханої людини та постійних принижень у пресі, Джордж Майкл починає топити горе. Спочатку в алкоголі, а пізніше у наркотиках. Співак дає публіці те, що їй було потрібно. Скандал за скандалом. У період з 2006 по 2010 його тричі засуджувала за водіння під наркотиками. А одного разу Майкл у відключці навіть протаранив магазин у Лондоні. Протягом 5 років Джордж не полишав спроб самознищитися і піти з життя, яке йому остогидло.
У такий момент, напевно, кожна людина чекає на диво, на щось чи когось, хто прийде, знайде потрібні слова і витягне тебе з твого пекла. До Джорджа Майкла таке чудо не прийшло. Останні роки життя він проводив у пансіонаті, лікуючись від важкої наркозалежності. Із героя коханця зі своїх кліпів співак у якихось 53 перетворився на сивого, підпухлого дідугана з безмежним сумом в очах і бездонною дірою у серці. Поруч з ним увесь цей час був лише рідний брат зі своєю родиною. А 25 грудня Джорджа Майкла не стало. Колись у 80-х на різдвяні свята світ дізнався про народження нової зірки. А зараз у цей же період він дізнався про її загибель. За законами жанру, лише після того, як серце Джорджа Майкла зупинилося, замість бруду, яким поливали співака усі ці роки, світ заговорив про його вчинки. Протягом 20 років Джордж Майкл анонімно жертвував кошти не лише фондам з підтримки дітей-сиріт, важких підлітків, ВІЛ-інфікованих та хворих на рак, а й приватним особам, які цього потребували. 15 тисяч фунтів Джордж Майкл віддав Лінет Гіллард, яка мріяла вилікуватися від безпліддя. Дякуючи співакові, зараз вона щаслива мама. Щоразу переказуючи чергову суму, Джордж Майкл просив свого агента не згадувати його ім'я у чеку. Тож, хто саме помер 25 грудня? Гомосексуаліст, наркоман, талановитий співак чи просто хороша людина, яку покинули один на один з її бідою? Це нехай кожен вирішує сам. 2016-й – це рік, коли світ втратив багатьох великих людей. Мохаммеда Алі, Принца, Девіда Боуї, Алана Рікмана, Керрі Фішер. І ми без жодних вагань додаємо до цього списку Джорджа Майкла. Як людину-легенду, людину, з якою пов'язана ціла епоха, людину, втративши яку, Різдво стало трішки сумнішим. Друзья, ну, знаете, что по данным синоптики, сейчас в Киеве минус один, вечером температура опустится до минус двух. Проверяйте погоду в своих городах и, собственно, успейте все переделать за оставшиеся до Нового года два дня. Ну і також, друзі, у вас є час, аби зайти на наш сайт rano.stv.ua, де зібрані усі ранкові сюжети, багато ексклюзивних авторських матеріалів, ну і, звичайно, повтори наших ранкових ефірів. Ну що, вас завтра чекає особливий праздничний випуск. Ми готувалися, для вас будуть сюрпризи. Ожидайте, не пропускайте утро в Большому місті. Більше того, в нашій студії завтра з'явиться ще один дуже незвичний гість. Будемо сподіватися, що він нам допоможе провести цей ефір і буде корисним він також і для вас. Гарного дня, побачимося завтра. Счастливо.